Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. Місяць безкоштовного курсу з української мови за проєктом «Єдині». Сьогодні в наших гостях координаторка та модераторка і, власне, тренерка розмовних клубів у Дніпрі Христина Походонько. Та, власне, сьогодні в нас слухачка цього курсу Ольга Гарбуз. Вона переходить на українську мову. Вже прийшла. Я вас вітаю, дякую, що знайшли час до нас залучитися, завітати на наш ефір. Ну все ж, пані Христино, почнемо з вас. Потрібно пояснити, що це за курс, наскільки він доступний і наскільки масштабний. Дякую. Проєкт «Єдині» – це справді дуже масштабний проєкт, він всеукраїнський. І уявляю собою 28 днів підтримки для тих, хто хоче перейти з російської мови спілкування на українську. Тому на меті в організаторів цього проєкту – це поліпшити навички охочих спілкуватися українською в побуті, на роботі. І ставить проєкт за мету – це організувати україномовне середовище, щоб була можливість в наших учасників зануритися в українське оточення, глибше дізнатися про культуру, про традиції України, знайти собі однодумців і з задоволенням переходити з російської на українську. Як багато людей вже долучилося до курсу, наразі йде вже розпочалася реєстрація на третій, здається, вже так курс. Так. Третій потік стартує вже 4 липня. І за 2 курси вже ми змогли, так скажімо, українізувати близько 15 тисяч учасників. Залучені до цього проєкту 12 міст і ОТГ, 232 волонтери, 32 вчителі. Тому для охочих зареєструватися вже на третій потік, ми залишимо покликання на Google форми і будемо раді з вами спілкуватися. Ну, власне, Google форма буде сьогодні в нашій статті. Ви просто зможете натиснути, перейти, заповнити простеньку анкетку і вчитися, так вчити нашу солов'їну рідну мову. Рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, який формат навчання? Так, формат навчання дуже зручний. Скажімо, 80% навчання відбувається онлайн. Протягом 28 днів учасник отримує цікаві завдання, дуже корисні матеріали, є можливість відвідати вебінари у відомих людей, і також є можливість відвідувати офлайн, наживо, розмовні клуби в тих місцях, де є така можливість. Детальніше хочу запитати про вебінари та відомих людей, власне. У нас цього разу проводив вебінар Ігор Хворостяний, минулого разу Пройдаков, тобто це відомі вчителі української мови, от яких є чому повчитися. І вони, як ніхто, мотивують. А, власне, хто може долучитися? Чи є якийсь відбір? Там, це має бути там, до 18 років або після? Хоч якісь критерії? Ви знаєте, критеріїв взагалі-то немає. Тобто усі охочі долучитися до проєкту мають можливість це зробити. Здебільшого це 18+ наша категорія, але, наприклад, цього разу в Дніпрі у нас є відвідувачка, їй 16 років, вона тільки закінчила 9 клас і охоче ходить до наших розмовних клубів. Це усі охочі, ще раз підкреслю, перейти на українську мову спілкування. Це переселенці, вимушені переселенці, це ті, хто перебувають за кордоном. Це батьки маленьких дітей, тому що є окремий контент для того, як вже з дитинства дитинку занурювати в україномовне середовище. Я б сказала, проєкт без обмежень. Клас. І щодо нашого міста, у Дніпрі багато охочих.
В Дніпрі за 2 місяці у нас є 70 учасників, які, скажімо, сертифіковані. Тобто ті, хто завершують навчання на курсі, активно відвідують розмовні клуби, мають можливість отримати ще сертифікати. І от таких у нас 70 за 2 місяці. Ми дуже організовуємо такі комфортні умови для тих, хто хоче відвідувати наші розмовні клуби наживо. У нас є 2 дні на тиждень, це будній день і є субота. Тобто кожен може обрати той день, який йому найбільш зручний. Зручний час, все це оговорюється в чаті, і час, і день. Ведуть ці розмовні клуби кваліфіковані модератори, це вчителі, які готують цікаві завдання. Радо йдуть на ці розмовні клуби наші учасники і по суботах, коли хочеться відпочити, але вони кажуть, що ноги несуть до розмовних клубів. Мало що нас може взагалі підняти з ліжка у вихідний, але розмовний клуб – це саме те, що це в змозі зробити, те, що мотивує. Також ми проводимо майстер-класи в своїх розмовних клубах, які допомагають зануритися ще і в культуру та традицію України. Клас. Ще якісь тут тематичні теми мотанки. Так, ми минулого разу робили мотанки, просто мотанки, а цього разу у нас мотанка Оранта. Та, що молиться, захищали. Це був такий оберіг, який має наблизити перемогу. Ви сказали, що у Дніпрі так вже мають сертифікати 70 людей. Скажіть, це багато чи мало в порівнянні з іншими містами? Я вважаю, що це багато. Тому що статистика відвідування в інших місцях дещо відрізняється. Найбільше відвідують у Львові, бо там дуже багато переселенців. Дніпро також не пасе задніх, я так хочу сказати. Дякую вам. Пані Ольга, розказуйте вашу історію, чому вирішили все ж перейти на солов'їну мову? І де знайшли курс цей? По-перше, я хочу подякувати, що мене запросили на цю передачу, що я можу поділитися своїми враженнями, а їх дуже багато. І це дуже приємно, що в нашому місті ми маємо змогу навчатися, підвищувати свій рівень мовний. І що стосується вашого питання, то хочу сказати, що це питання для мене дуже важке емоційно. Тому що коли я себе запитую кожного разу, чому, то пригадую той біль, жах, огиду, яку, мабуть, відчув кожен українець 24 лютого. І тоді я для себе поставила таку задачу, що я хочу розмовляти українською. Щоб ви розуміли, я людина, яка у побуті, мабуть, як і більшість мешканців міста Дніпро і Дніпропетровської області, яка у побуті не використовує взагалі української мови. Лише в межах професійної діяльності. І тому для мене був це крок такий дуже відповідальний. Тому що побачив ці всі події, я зрозуміла, що моє відношення таке двояке до мови є таким підґрунтям для виправдовування визвольної місії ворога. Його ганебній, такий цинічній, терористичній, так званій спецоперації. І тому моє рішення було «я хочу». Я думаю, що так багато українців думає, і саме перехід на державну мову став саме ця причина. І, зокрема, я також в побуті перейшла на українську. Перехід на державну мову ми здійснили в 91-му році. На паперах, але фактично. Але це інше.
це інше. Коли ти вдома розмовляєш українською, це інше. Це інший словарний запас, це ну, інші відчуття, і ти почуваєш по-іншому себе. Так, хочу сказати, що одна справа, коли це треба розмовляти, а інша, коли хочу розмовляти. Так, свідомо, так, це йде від душі, це свідомо від душі, так. Угу. Пані Ольга, де знайшли інформацію про цей курс? Ну, я хочу сказати, що я полюбляю дуже серфити в інтернеті. Ну, а якщо серйозно, то це моє бажання, яке виникло. Я з того часу я почала моніторити освітні платформи. Я почала для себе підбирати курси. І хочу сказати, що даний проєкт для мене був не перший. До цього я закінчила там інший, про це я говорити не буду, тому що в мене дуже багато вражень від участі в даному проєкті «Єдині». І одного разу я побачила у Фейсбуці таку пропозицію щодо організації таких не розмовних, а проєкту «Єдині». Прочитали анотацію, ну і для себе вирішила, думаю, я попробую. Спробую. Власне, чи вам сподобалося і що саме сподобалося? Як вам результат? Це саме цікаве. Я хочу сказати, що з одного боку мені сподобалась атмосфера таких високомотивованих однодумців, які націлені на результат, на ідею, які, для яких це дуже важливо. Дуже важливий крок. З іншого боку, я хочу сказати, що мені до душі прийшовся формат самого проєкту. Тому що автори проєкту вклали в цій, ну, в цю таку справу і освітню складову, і психологічну складову. Ну, щоб ви зрозуміли, наше навчання. Кристина казала, що у нас є розмовні клуби. Що таке для людини прийти до розмовного клубу, де тебе чекає лише 10 осіб? 10? Тобто це не 70, де ти мовчки будеш слухати, як хтось розмовляє. 10. І 2 години люди розмовляють, 2 години ми спілкуємось, є певна тема, і з задоволенням ми обмінюємося думками. Це перше. Друге, є такий чат, єдина підтримка, де ми, коли зареєструвалися, то мали змогу отримувати там так звані завдання, задачі, теми. Кожного дня була нова тема, і сьогодні, 28-й день, коли ти дивишся на той масштаб тем, які нам викладали, то ти розумієш, що мені ще довго-довго це все обробляти. Да, у нас є вебінари, да, є розмовні клуби в режимі онлайн, да, задіяні медійні, така медійна команда відомих зірок, блогерів, провідних ЗМІ. Це дуже цікавий такий проєкт. І хочу сказати, що неважливо, який у тебе фах, неважливо, яка у тебе освіта, для кожного, кожна людина, яка зареєструється в цьому проєкті, то вона знайде для себе щось таке особливе. І хочу доповнити от Христину, щоб ви розуміли, у нас є чат «Єдина підтримка». Я сьогодні подивилася, скільки у нас учасників. 760 учасників. Розумієте, цифра яка? І до чого я це кажу? Коли я пишу якесь повідомлення, або я там чимось ділюся, або я щось запитую, я оперативно, швидко отримую відповідь. Я не відчуваю, що у нас 700 людей. Тобто все це продумано до таких дрібничок. Ну от, наприклад, я вам приведу приклад одного дня. О 9 годині ранку викладається така яскрава, ну, картинка, на якій написано, ну, наприклад, день 5. Вітаю всіх.
Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – українське кіно для дітей і дорослих. Зрозуміло, так? Далі. Організатори цього проєкту викладають посилання на онлайн-ресурсі, якісні, багато посилань. Тобто я, якщо я не розумію, де це взяти і що подивитись, то мені пропонують вже. Це друге. І третє, перед нами, перед учасниками ставиться задача. Наприклад, поділитися своїми враженнями від перегляду фільму, який ви там передивлялися останні роки. Тобто я можу написати пост в Фейсбуці, я можу написати в цій групі в чаті підтримки, я можу написати собі в зошиті і нікому не показати. Тобто форму кожен обирає собі сам. І це дуже зручно. Зараз я бачу, що ви говорите українською, говорите впевнено і комфортно. І, власне, я готувала таке питання, запитання, але я вже бачу на нього відповідь. В цілому, ви задоволені курсом і рекомендуєте так іншим також до нього долучатися? Ну, якщо я до 28-го дня дожила, я не покинула проєкт, то, напевно, я... хоча не хочу кривити душою, але я дуже рада приймати участь у цьому проєкті. Зараз вам вже в побуті легше говорити набагато українською? Складне таке питання, тому що у мене ще немає мовної стійкості, як це кажуть. Якщо до мене звертається знайома, поважна, похилого віку людина, яка ніколи не розмовляла українською мовою, то я не можу їй відповідати. Немає в мене що я буду. Хоча я намагаюся, я стараюсь, дуже стараюсь. Пані Христино, чому, власне, мовне питання саме зараз на часі? Оля вже частково відповіла на нього, так? Тому що моя мотивація була взяти участь в цьому проєкті як координаторки і модераторки, і потім тренерки, в тому, що розмовляти українською і допомагати іншим людям перейти на українську в побуті – це найменше, що я можу зробити для того, щоб наша Україна, Люба, перемогла в цій війні. Тому це мовний фронт, на якому ми працюємо, і, мені здається, це достатньо вдало у нас виходить, тому що проєкт взагалі дуже має амбітні цілі. На меті є залучення мільйона учасників до кінця року. Для того, щоб... Це дуже багато. Це дуже багато, так. Але це цілі, які підкріплені певними діями, прорахунками. У нас дуже досвідчені організатори. Тому хочу сказати, що переходячи на українську мову, ви захищаєте мовний фронт України. Тож долучайтеся. Долучайтеся до проєкту. Точно ви не залишитеся байдужими. І однозначно вам це буде корисно. Спробуйте. І дуже дякую, що до нас сьогодні завітали. На жаль, наш ефірний час закінчився. Маємо прощатися. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ольга Гарбуз, власне, слухачка курсу, людина, яка перейшла вже так на українську мову, і координаторка, модераторка та тренерка розмовних клубів у Дніпрі Христина Походонько. Говорили ми про те, що, власне, в Україні діє такий масштабний всеукраїнський проєкт, який називається «Єдині», до якого ви можете долучатися цілком безкоштовно і вчити солов'їну нашу державну мову з комфортом і всього за 28 днів. Тож, вибір за вами. Телеканал «Відкритий». Анна Гарбанчук, дякую, що нас дивилися.